Забрати з сім'ї 16-річного хлопця, який потрапив до лікарні з дефіцитом ваги, мають намір працівники служби у справах дітей Одеської міськради. Про це Суспільному сказала начальниця служби Юлія Нікандрова. За її словами, вони очікують на результати розслідування поліції щодо цього випадку. Хлопець наразі перебуває в реанімації Одеської обласної дитячої лікарні. При зрості приблизно 180 см його вага становить близько 30 кілограмів. Ось тут, в обласній клінічній дитячій лікарні, знаходиться 16-річний хлопець, якого госпіталізували з ознаками зневоднення та дефіцитом ваги. 20 липня лікарі повідомили правоохоронні органи про гематоми на тілі хлопця. Наразі він знаходиться в реанімаційному відділенні. Хлопець потрапив до лікарні у важкому стані. Він важив близько 30 кілограмів при зрості приблизно 180 сантиметрів, розповів завідувач відділення анестезіології та інтенсивної терапії Одеської обласної дитячої лікарні Володимир Босенко. Мальчик поступав в тяжелому состоянии, с анорексией, с обезвоженностью, с водно-электролитными нарушениями. Была проведена соответствующая терапия. На сегодняшний день состояние его относительно стабильное. Вот, самочувствие намного лучше. Восстановлены водно-электролитные нарушения, пошло энтеральное, частичное парентеральное питание, то есть проводится дальнейшая терапия. В реанимации пока он побудет в интенсивной терапии, я думаю, до следующей недели точно, там дальше будем смотреть, как, сколько в больнице, ну это строго индивидуально, да, время покажет, как он будет восстанавливаться. Андрій – батько хлопця. Розповідає, вагу його син почав втрачати 3 місяці тому. Чоловік сказав, що його сім'я з 2010 року практикує нетрадиційну медицину та самолікування. Швидку допомогу батьки викликали тоді, коли хлопець не зміг сам їсти та пити. Місяць назад, це початок грудня, він почав ще більше активно втрачати вес, а я розумію, що должна духовная борьба быть все-таки без медикаментозного лечения, но он кушал. Он кушал и пил, но просто в уменьшенных количествах. Когда он 3 дня назад только пил, уже не ел, через день он уже не пил, не ел, на сечение вызвал уже скорую. Гематоми на тілі сина чоловік пояснює так. Это я мазал святым маслом, да, и проводил... проводил вот так вот шариком, как бы, да, вот такое движение просто происходит, проявляются следы крови. Таким образом, мой ребенок получил гематомы. Это что касается гематом на теле моего сына. Это на самом деле не рукоприкладство, как эта полиция хочет, чтобы меня закрыть, как бы преподносит, а это просто были такие помазания святым маслом. Правоохоронці відкрили по цій справі кримінальне провадження за статтею «Злісне невиконання обов'язків по догляду за дитиною», розповів виконувач обов'язків начальника відділу ювенальної превенції Нацполіції Одеської області Дмитро Ревун. Вже наразі розпочато досудове розслідування за статтею 166 Кримінального кодексу України. Максимальне покарання, на жаль, дуже м'яке та становить від 2 до 5 років позбавлення волі у разі, якщо є навіть тяжкі наслідки. Причиною та умови, які призвели до зазначеного випадку, будуть встановлюватися під час проведення слідчих і розшукових дій. Необхідно буде провести ряд експертиз для встановлення ступеню тяжкості стану дитини. Раніше ця сім'я жодного разу не потрапляла у поле зору служби у справах дітей і не перебувала на обліку, розповіла начальниця відомства Юлія Нікандрова. В батька був нетрадиційний спосіб лікування дитини, оскільки дитина хвора, в неї є певні діагнози, пов'язані з психічним станом здоров'я. І таким чином він намагався вилікувати дитину. Духовне лікування в нього було. Наразі ми чекаємо інформацію від правоохоронних органів офіційно, бо вони мають відреагувати офіційно, що це буде – домашнє насилля, жорстоке поводження з дитиною. Проте на сьогоднішній день це жорстоке поводження з дитиною, і ми будемо ініціювати відібрання дитини від батьків. Олександра Пономаренко, Ольга Циктор, Сергій Кобилянський, Олексій Мурашкін. Новини на Суспільному. Одеса.